5 років після подій Революції Гідності винні у вбивстві героїв Небесної Сотні не покарані. Рідні загиблих майданівців переконані, розслідування штучно гальмується. На якому етапі розслідування злочинів проти учасників Євромайдану зараз, з'ясовувала наша Вікторія Аблязова. 19 лютого 2014-го центр столиці охоплений полум'ям. В протестувальників стріляють, кидають світлошумові гранати та штурмують барикади БТРами. Всю ніч продовжується протистояння між мітингувальниками та Беркутом. Саме цієї ночі на Майдані спалахує будинок профспілок. Там залишаються поранені майданівці, яких не встигли евакуювати. Тоді, за офіційними даними, загинуло щонайменше 17 учасників Майдану, а майже 200 отримали поранення. Олександр був серед тих, хто тоді був на Майдані. Останній штурм з 18 на 19 ночі був біля 4 ранку. Вранці 19-го прорвалися 4 автобуси з Львова, бо під Київ нікого не пропускали. Ми їх отак зі сцени всіх зустрічали, і майже більша їх частина потім пішла, як Небесна Сотня, їх повбивали після 19-го. Один з тих, хто досі чекає відповіді і покарання для винних у загибелі та побитті активістів – син героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука Володимир. Його батько загинув на Інститутській від кулі снайпера 20 лютого. Ми маємо справжні катування в справах по Майдану, коли і потерпілі, поранені хлопці, і родини, над якими знущаються просто. Суди переносяться, затягуються. І люди, які живуть, наприклад, не в Києві, а навіть якщо і вони в Києві проживають, вони просто морально стомлені. 5 років боротьби, і фактично деякі справи стоять на місці. Ми стикаємось весь час з відписками чиновників. Розслідування злочинів проти активістів Євромайдану не просувається, адже немає підтримки влади, пояснює начальник управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк. Каже, розслідування зависло у повітрі, адже СБУ та Міністерство внутрішніх справ не сприяють слідству. Попри те, що за злочинами проти мітингувальників порушили понад 4 тисячі кримінальних справ, лише 48 отримали вирок. А з них тільки 9 людей – реальні тюремні строки. 9 вироків щодо реального позбавлення волі, вони стосуються виключно тітушок. Тобто ми маємо ситуацію, коли суспільство бачило про вчинення злочинів в той час, в першу чергу правоохоронцями, але результат розслідування свідчить про те, що правоохоронці практично або не притягуються, або в тих вироках незначних, які були, вони отримують умовні міри покарання. Про те, що розслідування штучно затягують, говорять і громадські активісти, що були учасниками Євромайдану. Переконані, це відбувається через те, що винні у злочинах до цих пір залишаються працювати в СБУ та МВС. Ми, як Україна, не перегорнемо цю сторінку ніколи, поки не поставимо точку в розслідуванні. І якщо ми хочемо мати результат, до якого ми прагнемо, без залучення міжнародного елементу як в процес розслідування, так і в процес судового розгляду, в будь-якому форматі. За всі 5 років після подій Майдану підозру оголосили більш ніж 400 людей. Однак нині під вартою на час слідства лише 13. Є і ті, кого суд визнав винним, однак вони так і не отримали покарання, адже справи закрили за строком давності. І чи не найголовніше питання – хто були ті снайпери, що розстрілювали людей на Інститутській 20 лютого 2014 року, досі без відповіді. Вікторія Аблязова, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.